вибір меблів у дитячу кімнату. Краса чи комфорт? Якщо ви не знаєте, як поєднати ці два поняття, обов'язково скористайтеся нашими порадами. Ми завжди прагнемо для наших дітей створити максимально сприятливі умови проживання. Дитяча кімната виховує у її власника з найменших років почуття господаря, привчає до певного способу життя і формує особистість дитини. Це не зовсім звичайне приміщення, адже його функції дуже різнопланові. Спальня, вітальня, особистий кабінет, ігрова. В такій кімнаті слід дуже добре подумати про розташування всіх потрібних речей і залишити побільше місця для вільного переміщення. Основний комплект дитячої спальні має бути диван, або вже кровать, шкаф, письменний стіл, комод. Це такий основний набір. Стандартний набір меблів для дитячої – універсальний. Вибирайте сюди меблі дуже прискіпливо. Вивчайте матеріали, з яких вони виготовлені, адже вони повинні бути екологічно чистими і бажано натуральними. Намагайтеся створити затишну обстановку з цікавими елементами декору, спокійних пастельних кольорів, щоб діти не відчували ніяких дратівливих чинників. Если, допустим, стены у нас в обоях и обои красочные, тогда стараются выбрать мебель, ну, чтобы сгладить немножечко, чтобы она была уже не такая сильно вызывающая, более спокойная. З раннього дитинства формуйте індивідуальність і позитивний характер. В цьому зможе допомогти грамотно обставлена спальня.